Всім привіт! Вітаю усіх медичних працівників з професійним святом. Бажаю вам всього самого найкращого, звичайно, здоров'я, матеріального благополуччя, ну і мирного неба над головою. Я теж причетна до медицини, хоча являюсь технічним працівником, забезпечую комп'ютерне обслуговування поліклініки. Працюю недавно, ну, можна сказати, недавно, 5 років працюю з програмою Healthy. Це так інформація для тих, хто недавно для мене підписався. Ну, і так як в цьому році я залишилася без подарунку від профсоюзу і від адміністрації нашого медичного закладу, то вирішила сама себе трішки порадувати невеличкими подаруночками, ну, так, щоб було приємно і якось по-святковому. Давайте покажу, що я купила для себе в подарунок. В інстаграм-магазині я замовила для себе от такий скраб для шкіри голови з протеїнами пшениці, мигдалю та ментолу. Це виробник Top Beauty. Взагалі хочу зібрати всю лінійку. По відгукам вона доволі таки гарна, допомагає при випадінні волосся. І так волосся взагалі після використання цих засобів має дуже гарний вигляд, гарно розчісується, дуже багато позитивних відгуків. І бачу, що дуже багато в інстаграмі дівчат займаються саме продажем от товарів саме цього виробника Top Beauty. Я чомусь раніше думала, що виробник цих засобів або думала Білорусь, або ну, якась інша країна. А потім знала, що це виробник Україна. Маркування українською мовою, виготовляється в Дніпрі, місті Дніпро. І була дуже, я ще раз говорю, здивована, задоволена і приємно здивована, що це український виробник. Тому підтримуємо нашого виробника, замовляємо такі от гарні товари. Надіюсь, що мені він підійде і я буду його використовувати з задоволенням. Так, і ще в цьому інстаграм-магазинчику я замовила от такі парфуми. Це, ну, якби репліка чи аналог, чи як ми правильно говоримо, на Tom Ford Persic Bitter Peach. Колекція Morale Parfums. Теж от дуже часто бачила в інстаграм, в інтернет-магазинах рекомендації про ці парфуми і теж думала, що це якась інша країна. А потім все-таки почитала інформацію, це теж виробник Україна і теж місто Дніпро, Morale Parfums. Почала знайомитися з, ну, і почала читати інформацію, і от в цьому інстаграм-магазинчику мені дівчина порекомендувала саме от такий парфум, аромат персика, солодкий, приємний. Спочатку він ніби такий трішки різкуватий з якоюсь гірчинкою, але потім так гарно лягає на шкіру і прямо такий натуральний персик з такою якоюсь навіть молочною ноткою. Дуже мені сподобався цей аромат, хоча брала його просто, знаєте, наобум, навіть не знала, що це, як, просто по відгуках. Але цей саме аромат дуже добре купується і дуже часто от його немає в продажу. Тільки отримують і зразу ж його розпродають. Тому я вирішила брати навіть без попереднього затесту.
Ще що хочу сказати, що цей аромат позиціонується як унісекс і для чоловіків, і для жінок, але я його от коли нанесла, то була здивована, тому що ну, він явно не чоловічий, ну як для мене. Але синові моєму сподобалося, і він сказав: мама, ховай його, тому що я теж буду користуватися ним, тому... Так, ну, посміялися ми, що потрібно далеченько його від нього заховати. Тут 30 мілілітрів, ціна була 220 гривень. Можливо, трішки дороговато. Я потім уже знайшла в інших магазинчиках трішки дешевшу ціну. Ну, але десь так, знаєте, в когось, на, як то кажуть, на 20 гривень дешевше, на когось на 20 гривень дорожче. Але десь так, от плюс-мінус 200 гривень такі парфуми коштують. Тепер хочу замовити якісь інші, спробувати, що воно як. Ну, звичайно, я так розумію, що цей парфум не буде дуже стійким, його потрібно буде так періодично обновляти, але побачимо, як воно, що й буде. От, і також мені дівчинка прислала отакий її логотип, і тут маршмеллоу до кави, дуже приємно. І також посилка була перев'язана от такою рожевою стрічкою. Так що от так я себе порадувала. Ще раз говорю, купувала в інстаграм-магазині і дівчинка із Мукачево. Доставка новою поштою 60 гривень. Можна було знайти, я ще раз повторю, десь трішки дешевше ці продукти, але... Я давно слідкую за цією інстаграм-сторінкою і, в принципі, якось в мене була довіра до цього продавця і вирішила я от так її підтримати і собі зробити таке невеличке замовлення, подарунок до Дня медичного працівника. Ну і потім уже я зайшла в магазин АТБ, ну, за покупками, за самими звичайними продуктовими, але ж потім побачила там от таку маску з персиком 20 гривень, то чому вже ж до, як то кажуть, до повного набору не взяти? Маска для обличчя, не написано тут яка вона, для обличчя з екстрактом персика. Тому до цього персика взяла цю масочку, щоб уже такий був повний, як то кажуть, комплект. Ну і коли я вже отримала цю посилку і понюхала цей парфум, то, знаєте, мені захотілося купити от такий гель для душу, щоб вже, знаєте, прийняти душ з ароматом, хоча тут і абрикос, але вони якось дуже-дуже от перекликаються і дуже подібні ці аромати цього персика і оцього гелю для душу. Тому з задоволенням купила в просторі такий крем і абрикос від Нівеї, гель уход для душа з маслом абрикосових кісточок, невероятно ніжне кожа. Ну, єдине, що тут написано, що це виробник Германія, але я так підозрюю, що це ще залишки в просторі, залишки поставок з Росії. От, тому що тут і російська мова, і тут я дивлюся код 46. Але уже так швиденько взяла його, тому що був такий гель тільки, ну, я не хотіла великий брати об'єм, а великий об'єм був дійсно виробництва Німеччини, а от маленький в об'ємі 250 мл, ну, був тільки такий. Тому я все розумію, що це виробник Росія, але це залишки, які були, я так розумію, поставлені нам ще до війни. Ніде не бачу тут. Ага, да, виготовлений 11 місяця 21-го року. І до 24-го року він дійсний. Так що от такий у мене вийшов набір, подарунок. Я дуже задоволена і тепер буду пахнути як персик. І маска, і гель для душу, і парфум. Ну, а цю масу, цей скраб для шкіри голови обов'язково буду використовувати раз в тиждень, тому що дуже-дуже хороші відгуки
на нього. Та я так відчуваю, що потрібно мені цю зробити процедуру для мого волосся, для шкіри голови. Колись у мене був скраб, і я була задоволена результатом, коли його використовувала. Так що, дівчата, так я себе порадувала на День медичного працівника. Приємно. Хоча, ви знаєте, коли робиш зараз замовлення під час війни і отримуєш його, то якось не так радієш, як раніше. І все рівно відчувається якась провина за те, що я це все ніби купую і живу далі. Чи у вас так же, як і в мене, такі відчуття? Ну, але жити ж то потрібно, так? І якось піднімати себе, підбадьорювати, тому що буде в мене настрій, буде настрій і в моєї сім'ї, в мого оточення. Ну так, знаєте, не потрібно дуже сильно унивати, потрібно вірити в нашу перемогу, в наших хлопців, вірити, що все в нас буде добре, все буде Україна. Ще раз вітаю всіх причетних до медицини святом. Ваша професія дуже-дуже потрібна, необхідна. Ви спасаєте життя людей, здоров'я людей. І нехай все у вас буде добре. А ми, працівники, які не лікарі, але кожного дня працюємо поряд з вами, робимо все для того, щоб допомогти вам в вашій нелегкій праці. І щоб всі наші українці були задоволені нашою медициною, нашою медичною реформою, і щоб все у нас було добре. Будьте здорові, щасливі, миру, миру нам всім, і вперед до перемоги. Саме головне, тримаємося, все в нас буде добре. Пока-пока, до побачення.